Як ви гадаєте, за цей рік як змінилося ставлення українського суспільства до мусульман нашої країни? Воно завжди було позитивне, в принципі, плюс-мінус. Тобто, мені журналісти, коли питали і питають про це, як ви тут, як мусульмани, живете в українському суспільстві, я кажу, дуже класно, проблем нема. Є певні практичні потреби, да? Мечеті мало. Але так, щоб були якісь утиски і тому подібне, навпаки. І, до речі, коли ми розмовляли з цими російськими полоненими, це ж теж привертає увагу. Один з них це в першій бесіді каже, я дійсно вірив, що я прийшов тут, значить, звільняти, значить, Україну. Він казах, сам мусульман. Він це щиро каже. Двоє других мовчали, якби, а ці щиро казах. Киргизстан, корінням, але громадянин Росії. І коли ти кажеш, добре, де тут утиски? Тут мусульмани. От я вам показав йому наші проєкти діючі, да? Що ми спокійно можемо тут в центр виходити на Хрещатик, ставити свою палатку, ставити книги, до речі, російською. До війни був більше спрос на російськомовний Коран, загальну літературу про іслам, якщо ми кажемо про релігійні свободи. Будь ласка. А після війни навпаки стало. Тобто ця агресія російська, вона навпаки привела до того, що люди почали, навіть ті, хто вважав себе російськомовним, відчувати такий негатив